Згідно з указом президента від 7 лютого 2023 року в Чернігові утворено військову адміністрацію. Хто стане керівником, в указі не йдеться. У Чернігівській міській раді з цього приводу зібрали нараду, на якій обговорили подальший алгоритм дій. Як цим жити далі, думаю, день-два ми побачимо. Дуже багато запитань у керівників щодо наших дій. Ну і головне запитання у людей – навіщо це було робити, да? Питання логічне, хоча з одного боку, звичайно, президент у військовий час має абсолютне право обмежувати певні права громади і обраної ними сформованої влади місцевого самоврядування. За словами Олександра Ломако, поки триватиме формування військової адміністрації, всі відомства, комунальні підприємства та об'єкти критичної інфраструктури працюють, як і раніше, в штатному режимі. Процес створення адміністрації, він займе кілька днів, там, чи, ну, подивимося, це від нас не залежить, як мінімум кілька днів, тому що має бути ще призначений керівник. Коли буде призначений керівник, має вийти другий указ, да? Має вийти другий указ з прізвищем цього керівника. Він має відбутися, очевидно, якесь спілкування. До цього моменту ми всі на своїх місцях повинні перед нашими виборцями, нашими громадянами один одному максимально якісно виконувати свої функції, це наша відповідальність. А коли буде керівник, я думаю, що відбудеться якесь спілкування, він, мабуть, озвучить своє бачення роботи, чи це зробить обласна військова адміністрація, чи вже призначений президентом керівник міської адміністрації. Ми поспілкуємося і, враховуючи наш досвід, ми готові конструктивно, абсолютно в робочий спосіб з нашого боку передати досвід, повноваження для того, щоб в першу чергу не постраждало місто. Здійснити заходи, пов'язані з утворенням військової адміністрації, президент доручив Генштабу ЗСУ та Чернігівській ОВА. Після створення міської військової адміністрації начальник обласної ВА має затвердити її структуру та штатний розклад. При цьому реєструють окрему юридичну особу, вказують її у казначействі як орган, який керує бюджетом. Військова адміністрація здійснює свої повноваження протягом дії воєнного стану та ще 30 днів після його припинення.